Шукати Бога в дрібницях, за прикладом святої Терези від Дитятка Ісус. Про це молилися віряни парафії отців Палотинів у Брюховичах на урочистій месії з нагоди храмового свята Дня святої Терези з Лізьє. Її очолив львівський архієпископ М'ячеслав Мокшицький. Під час відпустової урочистості пройшов обряд освячення троянд. Нагадаю, що храм отців Палотинів досі оговтується після страшної пожежі, яка зруйнувала будівлю у грудні минулого року. Те, що завдяки пожертвам небайдужих людей є можливість відновлювати церкву, це ще одне чудо за заступництвом нашої святої покровительки, кажуть прихожани парафії святої Терези з Лізьє в Брюховичах. Підійшли до Ісуса тоді його учні, питаючи, хто найбільший у Царстві Небеснім? Він же дитину покликав і поставив її серед них, та й сказав, «По правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне». Всечесні отці, богопосвячені особи, улюблені брати і сестри, першого дня жовтня, вже кілька років поспіль, збираємося на празднику в Брюховичах на честь святої Терези від Дитятка Ісус. Перші урочистості відбувалися в каплиці в монастирі, де впродовж багатьох років збиралася парафіальна спільнота. Пізніше в новій святині, завершення якої перервав пожар. Цей дуже болісний випадок не перервав традиції святкування празника на честь святої Терезки. Не дивлячись на те, де відправляємо святу месу, віримо, що спаде на нас дощ троянд, дощ випрошуваних для нас Божих ласк. Збираючись сьогодні в нижній частині храму і задумовуючись, коли зможемо молитися у вепхній, пригадую дня мені фрагменти із життя нашої покровительки, особливо пов'язані з витривалістю. Молімося за Святішого Отця Франциска, нашого архіпастиря М'ячеслава, за всіх єпископів і священиків, щоб Господь наділив їх благодатями міцного здоров'я та силою у їхньому служінні. Б'єжте і їдьте з того всі, то є бов'єм тіло моє, яке за вас буде видане.